Now this is the supper at Kira's place, Tai's mom, and next to one is... Who is she? She used to be older when she was a little sister. Я не знаю, что это.
Ти так витягла, як соловей. Так чуєш. Більша пісня не п'яницяли, от старого більше. А тепер на старої давай якої. Знаєш, як у нас на храму буде? Ой, не ходи річицю. Царочка, не знає, чого не знає. Я не знаю, забула всі слова. На вечорні. Там буде бачити. А Вася фотографує. То ми Вася. Познали. Маленький, як ви були згоруч. Захмані. Згальцілля. І Василь приїхав. А то Василь. Василь, я познала. Василь, все здорово. Не плач. Це є Харатина, наша двоюродна сестра. Рискалів Харатина. Я Ольга писала мені письмо, я відписав їй. І вона знову написала і йшло через письмо 4,5 місяці. Поки я помічив. Більше 3000 марш, 5000 гривень. По ту сторону Америки. Я все сторону. Ну самолітом тільки там 3 часа чи 4. Оце таке діло, побачити 3 гривні. Оце дуже рідно. Вона каже, я не знаю. Це сама рідність. Ну, бігаємо до Абзойки. Тут шток, тут дядя. Вона не шток, а геві, тільки Штайно рябе. Вона не має до пакет задрав, до неї має дітей. І тому задали. Вихезові роб, мати ці даги дарай. Пулен рав. Зова. Зова сага. Не ваша? Нас із них колоді. Я знаю. Не ваша. Як я буду? Налійте да випийте. О, вже налійте. Я тільки хочу вам показати, що хай, що можна чіп. Говорить і показує. Україна. Я до цілі скажу, це все. Харатина, наша сеструшка. Да. Три скалів Харатина.
Вона не дуже... А Петро вмер. Петро вмер. О, я любив Петра. Оце год буде. Я дуже любив Петра. Дуже. Ну, не жаль. Я. Ти вже вмирав, бо все вже послабити. На нього... Опадзи. А ты же взял в машину такие. Что там? Thirsty. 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 It's almost all gone. Да, добре? Can burp now. Some more? All done? All done. How long would you stand here? Stand here or what? Thank you. Okay. We are on our way to swim here, some kind of special water coming from way down. Oh, he landed on top, the birdie. He just landed there just now. Uh-huh. Can you get him a picture for a minute? Listen to the bird. You did? He caught me once. He thought I was going to fall or something. I was so embarrassed. Yep, the Dnieper River. River. На стогне днів широкий, сердитий вітер та вита. Doesn't know the words. Come down here. And Papa Niponyumayu. Don't move, Pop. Don't move. Tammy was going to take a picture of you laying down. Hi. Hi, Pop. Don't take another one. We don't need another one. Don't take any more. No. Tammy. Take a picture of what is written on the dingo. Take a picture of what's written on that rock over there. Nice tummy of the tank. Come a little closer. Salute! Yeah, fine. Your turn. So, война 1941 и 45.